28 липня стартувала виборча кампанія до Верховної Ради України. Стали відомі прізвища деяких кандидатів, які планують балотуватися по нашому регіону. По 177-му виборчому округу, який об'єднує міста Ізюм, Куп'янський, Ізюмський, Куп'янський, Борівський та Шевченківський райони Харківської області, кандидатом від об'єднаної опозиції на парламентських виборах буде Герой України. Депутат Харківської облради, голова сільгоспкооперативу «Восток» село Бугаївка Андрій Равчак. Про це в своєму персональному блозі на «Українській правді» повідомив керівник виборчої кампанії опозиції в Харківській області, голова обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Арсен Аваков. Його суперником від партії влади цілком ймовірно стане начальник Південної залізниці, Герой України, депутат Харківської обласної ради Віктор Остапчук. Його кандидатуру затвердили на зборах парторганізації партії регіонів від 4 районів та 2 міст. Про це з посиланням на Куп'янську міську організацію партії регіонів інформує Харківське інформагентство «Статус-кво». Остаточна кандидатура Віктора Остапчука повинна бути затверджена на Всеукраїнському з'їзді партії регіонів. Також по цьому окрузі планують балотуватися два ізюмчанини – комуніст Анатолій Фомічевський та представник партії «Удар» Володимир Мацокін.